За підсумками цього року ВВП України впаде приблизно на 32%. Таку цифру називають у Міністерстві економіки. Це найбільше падіння валового внутрішнього продукту в історії незалежної України. Інфляція на кінець 2022 року складе близько 30%. Про це йдеться у звіті Центру економічної стратегії. Для порівняння, у сусідній Молдові, яка не перебуває у стані війни, зростання цін за рік ще більше – понад 34%. Рівень безробіття в Україні цього року сягає 30%. За підрахунками Мінекономіки, в Україні наразі 2 мільйони 600 тисяч безробітних. Однак на обліку Державної служби зайнятості перебуває лише 215 тисяч. Курс гривні. На початку повномасштабної війни Нацбанк зафіксував його на рівні 29 гривень 25 копійок до долара. У липні офіційний курс підвищили на 25% до 36 гривень 57 копійок. Водночас, за даними Мінфіну, в обмінниках курс долара на кінець грудня сягає близько 40,5 гривень. Щодо дефіциту бюджету, то за підсумками року він перевищив 800 мільярдів гривень. Про це свідчить останні оприлюднені дані Міністерства фінансів. Найбільшими іноземними донорами державного бюджету України у 2022 році були Сполучені Штати, Європейський Союз, а також Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Німеччина, Канада та Велика Британія. Майже 136 мільярдів доларів. Саме у стільки станом на початок грудня Київська школа економіки оцінює прямі збитки, які Росія завдала Україні у ході війни. У цю суму входять руйнування житлових будинків, промислових підприємств та інфраструктури. Загалом цей рік був економічною гойдалкою для країни. За даними Національного банку, у третьому кварталі почалося відновлення. Однак масовані ракетні атаки Росії завдали нового суттєвого удару по економіці. Тож до кінця року показники знову почали падати через простій бізнесу. Та попри руйнівні наслідки російського вторгнення, міністерка економіки Юлія Свириденко каже, економіка України має більш оптимістичний прогноз, ніж передбачалось у кінці лютого. Наталія Ткачук, Олександр Прозоров. Єдині новини.